11 листопада мукачівці відзначали День Святого Мартина, небесного покровителя міста. В іконографії та живописі цей святий зображується у вигляді воїна-вершника, що дає частинку свого плаща жебраку. Пам'ятник цьому святому є і в центрі Мукачева, споруджений виключно за кошти мецената Михайла Кіша. Міському бюджету він не коштував нічого. Над проєктом працювали близько 4 років. Зараз же скульптуру довершили двома барельєфами. 11 листопада мукачівці відзначають День небесного покровителя міста Мартина Турського. З нагоди свята щороку у місті організовують різноманітні урочистості та акції. Цього року біля скульптури святого Мартина у центрі міста кожен охочий мав змогу зробити фото на згадку, а також пригоститися закарпатським хмільним напоєм та смаженими каштанами. Мені дуже приємно, що можна сфотографуватися, можна пригоститися. Побільше би таких акцій, таких свят, щоб наше місто процвітало і було завжди гарне. У нас є кілька бутилок бурчика і божоле. Це якраз молодого вина, яке вже дозріло, це закарпатське вино, від ліцензованих виноробів саме в цьому році, які стали. А також у нас є каштани варені, ми вас запрошуємо також. І, відповідно, символічний легіонер римського Дакійського легіону, саме в тому одягу, який побував у Карпатах. Тому ми робимо тут чисто в зв'язку з тими подіями, які відбуваються в цьому році пандемічними, ми робимо суто фотозйомки, фотопам'ять, яка залишиться і в соціальних мережах, і відповідно відеоісторії. Монумент, присвячений покровителю міста святому Мартину, у Мукачеві встановили минулого року з нагоди особливої дати – 1700-річчя від дня народження святого. Цього року скульптуру довершили двома барельєфами. На одному з них зобразили процес збору та обробки винограду, з чим безпосередньо був пов'язаний Мартин Турський. З другої сторони є барельєф, де зображено три християнські хвилі, які вплинули на територію нашого краю. Це освячення Великої Моравії Кирилом Мефодієм, це освячення Київської Русі Володимиром Великим, і це освячення Угорщини, в склад якої ми входили, святим Іштваном. Відповідно, всі ці елементи зображені на тому барельєфу. На святкову акцію з нагоди свята та відкриття барельєфів завітали і поважні гості. Зокрема, головний меценат проекту побудови пам'ятника та його автор Михайло Кіш. Привітаємо мукачівців з Днем Святого Мартина. Ми пройшли немаленький путь на протязі 4 років. Як воно вийшло, оцінять наші містяни, наші і гості. І покоління, да. Ну, то вже ви дуже амбіційно, Федір Федірович. Всім хорошого настрою. Треба надіятися на краще. Сьогодні свято Мукачево, герб Мукачева. Всіх з Днем Святого Мартина, з Днем Мукачева, з Днем Герба, з Днем Божоле молодого вина. За Мукачево, за Закарпаття, за День Святого Мартина, за тих, хто створить нашу історію. Святий Мартин – це покровитель міста Мукачева. Тому дякую команді, яка це зробила.